Яка ж казкова осінь, не відвести очей, на цілий день для серця насолода, скидає вітер листя з заголених плечей, у них тепер невидимий господар. Нехай прогноз невтішний, похмурості, дощі, та нам усім сьогодні не до того. Летять ключом у небо останні журавлі. На південь зачекалася дорога. Гуляє люд у скверах, пустує дітвора. На лавочках закохані воркують. Прошу на час залишся, золота пора, коли тебе так люблять і цінують. Піднімемо ми скоро затерті комірці, нагряне сон, а зранку вже пороша. Та, мабуть, я зарано про зиму у кінці, так станеться, на осінь буде схоже.